Археологічна конференція, розпочавшись виступами, доповідями і теоретичними викладками, наступного дня перейшла в практичну площину. Всі учасники конференції вирушили у неблизьку подорож до поліського Стоунхенджа, так званого кам'яного села. Всього 130 кілометрів, 100 з них до Олевська подолано було досить швидко. Раду прийняли археологів у Олевській міськраді. Кілька слів про район і своє бачення подальшого його розвитку сказав Олевський міський голова Анатолій Повар. Кава, брейк, і всі вирушили в напрямку кам'яного села. Дорогою зупиняємось біля Олевського городища, аби на власні очі побачити об'єкти практичної, або як її ще називають, експериментальної археології. Міні-піч для опалювання кераміки вразила, але не дуже. В користені на городищі бачили більшу, а от човни досить цікаві. Это первый, это самое, первый экспонат, да, который делался в мае. Вот, по археологическим находкам мы вот находим такие же колоды, которые находятся там в торфяниках, в каких-то влажных слоях, изготовленные из дуба, вербы, сосны. Вот, это сделано из осины. Вот, в музеях наших, в Пирогово, в Минске, музеи под открытым небом народной этнографии и быта. Вот, они содержат вот такие экспонаты. Вот мы как бы под эти находки, под эти как бы аналогии этнографические и делали, вот, делался вот этот. Это одновесельные экспонат. Вообще они? Или вот это как бы... Этот, ну, это так, как в пирогах, да, вот так? Да, оно может держать два человека спокойно, вот по грузоподъемности. Вот, ну и на веслах оно сойдет не так, может быть, быстро, как байдарка, поскольку здесь недосняты еще борта, можно снимать вес где-то вдвое, уменьшить, скажем, за счет подтески. Его нужно будет снимать еще дополнительно. Вот, ну, свои там километров 5, как бы оно... Чисто теоретически, через сколько лет возможна такая ситуация, когда приедут туристы в Олевск, в Коростень и смогут покататься на таких даже не теоретически, они уже приезжают, вот летом вот эти все вещи, они как бы использовались как туристический объект, вот здесь на Убахте его сносили, вот, и все желающие могли, пожалуйста, на ней поплавать в волю. Она устойчива, она для таких маленьких этих, как Уж, как Тетерев, Ерша, и тем более Убрать, более подходящая, так что есть как бы туристические маршруты водные на байдарках и на других этих самых, они небезопасны, потому что масса русла не чистится, и можно как бы напороться на тот корягу, которая может пробить и нанести как бы и вреды самому человеку, который сидит. Вот такой вид судна целый надолбленный исключает такие моменты напрочь. От ударов по камням, от ударов по сучьям это более безопасно и более, скажем, и эргономично в какой-то мере, ну и какая-то экзотика тоже. 30 кілометрів, що залишилися, долали понад годину. Тішили думки про місце сили. Автобус зупинився далі понад 3 кілометри пішки, так би мовити, пересічною місцевістю, з повною викладкою. Археологи – люди до таких подорожей призвичайні. Наша знімальна група також не пасла задніх. Нарешті ми підкорили відстань. Власне кажучи, ми зараз знаходимося в центрі кам'яного села. Коли взимку особливо, ці такі химерні камені нагадують там хати, клуні, хліви під снігом. Тут така вуличка сільська петляє. Але ми з вами зараз перейдемо на оцей масив, тут такий цікавий є. Пройдемо до Божого каменя і знову повернемось сюди, і потім зріжемо, повернемося назад. Вирушаємо на екскурсію. Екскурсовод – людина цілком реалістична, заступник голови районної ради Юрій Халіменчук. Розповідає про походження кам'яного села з наукової точки зору. Каже, походження цієї місцевості природне. Швидше за все, це вихід на поверхню місцевих геологічних порід, вік яких вражає понад 2,5 мільярди років. Це каміння утворювало ще тоді, коли на Землі не було атмосфери, тобто такої або наближеної до сучасності. Життя. Лише наприкінці архею періоду утворення цих гірських порід з'явилися перші анаеробні бактерії. Судячи з усього, в льодовиковий період тут неабияк попрацював льодовик і завершили роботу процеси вивітрювання. Рослини, перепади температур і сьогодні роблять свою справу. Руйнують гранітні брили, надаючи їм чудернацької форми.
Наш екскурсовод каже, нічого містичного в цій місцині немає, швидше просто незвичне поєднання лісу і каменю. Та вглядівши на обличчях розчарування, додає, тут проходить геологічний розлом, а отже потужна енергетика зі знаком плюс чи мінус кожен визначає для себе сам. Науковці цікавляться питаннями науковими, нам усюди вважаються дивні речі. Кажуть, хто пройде між двома каменями, побачить інший світ. Зараз спробую. Давай. І справді все зовсім по-іншому. Звичайно, у розчарування переходу у інший вимір не відбулося. Проте й не за цим ми вирушили у дорогу. Не даю спокою Юрію Хримончуку запитанням, де місце сили. Нарешті він вказує на величезну брилу, видертися на яку не так просто, але можливо. Шукаю дзен. Я знайшла місце сили. Наш екскурсовод сказав, що це найвища точка, до якої можна дібратися без якихось підручних засобів. І саме зараз я буду намагатися зв'язати себе з космосом і з землею. Єгипетський писець. Єгипетський писець. Вібрує. Нарешті й наш немістично налаштований екскурсовод здався і привів нас до каменя, з яким пов'язані місцеві легенди, того самого, на якому є слід Божий. Значить, є декілька легенд про походження кам'яного села. Природні версії ви вже почули, а місцеве населення, ми в свій час це записали, розповідали нам такі легенди, що колись давним-давно по сусідству стояло два села. В одному жили люди зажиточні, багаті, а в другому – бідняки. І коли трапився у тих краях голод, бідняки прийшли просити допомоги в багатіїв. Ті їх послухали, нічого не сказали, розвернулися і пішли. Коли вдруге бідняки звернулись до багатіїв, ті вже на них почали огризатися, мовляв, тут би самим перезимувати, і дорікати їм тим, що кожен має виживати сам. Втретє, бідняки змушені були звернутися, тому що не було іншого виходу. І тоді багатії, їхнє серце не подобрішало, спустили собак з цепів, гналися через все село за цими бідняками, через ліс, кидали їм вслід палиці, каміння, улюлюкали, гнали аж до свого села, так нічого їм і не давши. А на це все дивилися зверху вищі сили, і зрозуміло, що Богові це було дуже прикро на це все бачить, а дияволу він навпаки до вподоби. І Бог послав прокляття, і це село з багатіями закам'яніло. Так утворилось кам'яне село. Друга легенда говорить про те, що село було одне, і якось повз нього йшов подорожній. Постукав у крайню хату і попросив хліба. Вийшла жіночка, сказала, що вона бідна вдова, що вона нічим не може йому зарадити, і порадила звернутися до більш зажиточних сусідів. Той так і зробив. Вийшов господар в гарному такому добротному кожусі, каже, ну давай свою торбу. А в нього така котомка полотняна через плече, як це старі люди колись носили. І той йому сунув туди поляницю. Подорожній йому щиро подякував, пішов за село, сів на пригорок і витягнув цю хлібину, щоб уже її скуштувати. Пробує її ламати, а вона не ламається. Ви вже здогадались, напевно, що це був не хліб, а камінь. Золотий батон у нашому сучасному уявленні. От. А той подорожній, то був не простий мандрівник, а сам Господь Бог, який подивився на це село, і воно враз скам'яніло. А на цьому місці, саме де ми з вами знаходимося, відбулася битва між Богом і дияволом. Ну, ми бачили з вами, як руйнується каміння в тих місцях, і до вашої уваги, що ми бачимо тут. Зрозуміло, що тут була непроста січа йшла, і непрості сили тут зійшлися. От. Врешті-решт добра сила повинна перемагати. Бог таки зіштовхнув диявола в пекло, він чіплявся за цей світ всіма своїми пазурами, зубами. От. Залишив подряпину через весь цей камінь і через сусідній, можливо, те, що ми бачили там далі, це теж його сліди. І таки скотився в пекло. А Бог зробив три кроки і вознісся на небеса.
Сліди цієї битви ми бачимо тут, сліди позорів диявола також через весь камінь видно, а сліди Божі, по яких варто пройтись босяком, загадавши своє бажання, яке неодмінно збудеться, кажуть, особливо тим, хто буває вперше. Слід Божий виявився слідами. Їх три. Треба босоніж стати вслід, загадати бажання, воно обов'язково виповниться. Кидаймо дріб'язок, аби повернутися. Щоб уже впевнено бажане збулося, треба зав'язати на поручнях стрічку. Проте стрічки немає, взяти її ніде. Йдемо роздумуючи, чи подіє лишень перша частина містичного обряду. Дорога назад дається легше. Сили ж набралися, досхочу. Як завжди, людина між добром і злом. Очиститись треба спробувати. Спочатку треба схуднути. Не пройду. Не знаю, боюсь. А як я застрягну? Не вийшло. Лишаю кам'яне село неочищеною. Наступного дня археологічна конференція завершила свою роботу. Серед підсумків – розкопки в Коростені і Олевську дають плідні результати і мають бути продовжені. Є попередні домовленості про втілення в життя тристороннього турецько-латвійсько-українського проєкту по практичній археології і відкриття меморіальної дошки на честь незаслужено забутого українського археолога Федора Козубовського. Ні Коростень, ні Олевськ поки що не змінили свого віку.